У Полтаві вперше, а в Україні вп'яте. Проєкт вже проводили в Моршині, Трускавці, Вінниці. І вже кілька років по всьому світу. 400 волонтерів з України, Америки та Австралії приїхали до нашого міста, аби спілкуватись, вчити, знайомитись. Фестиваль складається з двох частин. Це волонтерський проєкт. Ми робимо соціальну роботу для міста. І американський кемп. Це уроки, заняття, практики англійської мови для студентів з усієї України. Інтенсив з англійською проводять вдень у приміщенні Полтавського університету економіки і торгівлі, а ввечері для бажаючих – концертна програма на театральній площі. Також зустрічі проводять у величезному наметі в корпусному парку. Мої батьки з України, я родилася в Америці, але ми вдома розмовляємо по-русски, по-українськи. Мені дуже близька Україна на серце, і я просто хотіла поспілкуватися тут з молоддю, приїхати і спозвати мої таланти з мовами, щоб допомогти їм. Дати фестивалю «Speak Out» з 11 по 19 липня включно. Детальну програму заходів можна прочитати на офіційному сайті speakout.com.ua. Програма побудована так, що у нас будуть уроки англійською, а також дискусійні групи. Будемо там обговорювати різні теми, які цікавлять молодь – життя, стосунки, культуру. Ми зможемо також зустрітись ввечері на різних заходах, концертах, щоб більше поспілкуватись один з одним. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».